У метро за спецперепусткою. У Києві з понеділка знову жорсткий локдаун. Кого пускатимуть у транспорт і скільки триватимуть ці обмеження? Смуга невдач. У Європі знову змінили рекомендації щодо AstraZeneca. Кому цього разу не радять щепитися? І чи зміцнить довіру до вакцини зміна її назви? Нічний самосуд. На Запоріжжі чоловік підпалив одразу кілька хат односельців і відкрив стрілянину по людях. Чого хотів? Телефонний терор. У Рівному колектори ледь не заблокували роботу школи і перинатального центру. Чому та як захиститися від психологічних атак? Салмот знову у грі. Ініціатор референдуму про незалежність Шотландії та фігурант секс-скандалу повернувся у політику. Чому ані в Лондоні, ані в Единбурзі не раді? Вітаю, у Києві 20-та, а в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиш. Замість трамвайного квитка спецперепустка, молодша школа в онлайн, а малюки з дитсадків у руки батьків. Столиця із понеділка, 5 квітня, запроваджує повний локдаун. За попередніми планами триватиме він до 16 квітня. Докладніше і про карантинні обмеження, у яких житимуть кияни із наступного тижня, і про ставлення до них самих киян розповість Ірина Розова. Чим далі, тим жорсткіше. З понеділка всі школи та дитсадки столиці йдуть у карантинну відпустку. Рішення запровадити суворіші обмеження очільник столиці оголосив по обіді. На своїй сторінці у Фейсбуку Віталій Кличко пояснив, іншого вибору просто немає. Столична ковідна статистика невтішна. Лікарні майже переповнені. Останні тижні Київ не покидає трійку антилідерів за кількістю нововиявлених випадків. Щодня у місті виявляють понад 1000 хворих. І це лише офіційні цифри. По 35-40 хворих помирають щодня в столиці. І понад 700 людей кожної доби з підтвердженим коронавірусом. Тенденція на поліпшення ситуації в нас зараз немає. А от до погіршення і колапсу медицини така тенденція, на жаль, є. Доведеться потерпіти, аби потім скоріше повернутися до нормального життя. Окрім закритих шкіл та дитсадків, увесь громадський транспорт, іноземний і метро працюватиме лише за спеціальними перепустками. Тобто скористуватися ним зможуть виключно працівники підприємств критичної інфраструктури. Всіх інших керівники мають відправити або на дистанційку, або у відпустку. До речі, обмежень, які діють зараз, кияни більш-менш намагаються дотримуватися. Але тільки не в години пік. Зранку та ввечері маршрутки просто переповнені. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що зафіксували порушення? Ні, це не порушення є, тут по іншій справі. По обіді майже увесь громадський транспорт напівпорожній. Людей з пільговими посвідченнями водії не беруть. Від прийдешнього локдауну перевізники, звісно, не в захваті. Хоча дії влади підтримують. Краще побути вдома трошки. Заборонений транспорт чув. А потік людей у час пік не можна стримати. Це утром до півдев'ятого і вечором до півдев'ятого. Стримувати тяжко, тільки треба тікати від них. Як от для вас краще, щоб працювали як зазвичай чи ні? Хотілося краще працювати, щоб всі двері відкривалися, щоб люди свободно ходили. Але вони зляться на це, що ми їм не даємо їхати. Ну, з одної сторони добре, з другої не дуже. Тому що не дуже, тому що заробити не можна нічого. А добре, тому що народу менше. Ну, в общем, менше і менше больних. Не подобається локдаун і киянам, хоча є й ті, хто рішення влади підтримує. Мені складно займатися з дитиною перший клас, але я на це не впливаю і я готова дотримуватись всіх цих обмежень. Ну, ми тільки про це дізналися буквально 5 хвилин тому. І, ну, звісно, це нас не дуже радує, але прийдеться до цього привикати. Це, в принципі, треба так зробити. Ну, нічого ж нічого не роблять, вакцинацію не роблять, там, більше нічого не роблять, залишається тільки транспорт ограничувати. Ну, нам то, звісно, все одно ми, пенсіонери, не працюємо і не їздимо, у парк пішком ходимо. А для тих, хто працює, або, може бути, навіть проїхати у лікарню. Три тижні не буду ходити в школу, і садики закриті будуть, ну, і перукарні будуть. Очень плохо, потому что я хочу в школу ходить.
Припиняють свою роботу і продуктові ярмарки. Кафе та ресторани продовжать працювати лише на виніс. Нові обмеження діятимуть щонайменше до 16 квітня. Ірина Розова, Геннадій Нікієнко. Подробиці телеканал «Інтер». Протести проти червоного карантину в Ужгороді. На вулиці вийшли власники закритих крамниць та ресторанів. Кажуть, місяць локдауну відправив їх у фінансовий нокдаун, тож вимагають пом'якшити обмеження. Чи дослухалися чиновники, розкаже Мар'яна Мартин. Дозволити працювати вимагають підприємці Ужгорода під стінами обласної адміністрації. Нам теж треба жити, їсти. Може, хтось має якісь кошти, якісь, скажімо, запаси, так, але не всі. Не всі тут в області. Контрабандисти, судді, прокурори. Ми прості люди. На Закарпатті жорстокий локдаун в дії уже 3 тижні. Не їздить громадський транспорт, заклади харчування працюють на винос. У Наталії кафе в центрі Ужгорода. Каже, прибутки скоротилися настільки, що довелося попрощатися з персоналом. Тепер вона одна – і директорка, і офіціантка, і куховарка. Був персонал. Його потрібно було, на жаль, звільнити. Працюємо тільки на виніс. Убитки колосальні. У розпачі і власники магазинів розповідають, закупили товар, набрали кредитів. А як розраховуватимуться з боргами, не знають. Я навезла весняний одяг. У мене дитячий одяг. Навезла курточки. Зараз вже от потепліє, я не знаю, коли нас ще дозволять нам відкрити. Але я вклала ті кошти, і в мене ті кошти лягли мертвим грузом. Представники влади до мітингарів не вийшли. Та 5 представників до облради все ж пустили. Переговори вели за зачиненими дверима, без журналістів, мовляв, карантин. Є розпорядження голови ОДА, який чітко написав, що під час червоної зони не запускають журналістів. Однак згодом чиновники таки вийшли і до преси. Ми дійшли спільної згоди. Представники підприємців готують відповідні пропозиції до зміни до порядку карантинних обмежень, що стосується саме червоної зони. Є прохання, щоб продовжували працювати підприємці, які займаються продажем промислової групи товарів. Чергове засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій заплановане на 5 квітня. Тож до цього часу підприємцям точно доведеться зачекати. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер». Закарпатська область. І поки люди протестують проти карантину, в Україні рекорд смертності через коронавірус. 407 летальних випадків за добу. Захворіло більше як 10 тисяч українців і 5,5 тисяч потрапили у лікарні. Антилідери за кількістю інфікувань вже традиційні – це Київ та область, а ще Львівщина і Харківщина. Крім того, побільшало хворих серед дітей. Лікарні для дорослих у багатьох регіонах заповнені, а у деяких бракує кисню. І ця статистика лише початок. У МОЗі протягом найближчих 2 тижнів очікують сплеску госпіталізації ковідних хворих, тож на цьому тлі повільні темпи щеплення особливо болісні. І в уряді малюють вакцинні перспективи. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, до кінця червня Україна може отримати майже 1 мільйон додаткових доз Pfizer, а загалом у МОЗі планують закупити 15 мільйонів доз вакцини, це вже говорить Максим Степанов. А у квітні-травні за існуючими контрактами Україна має отримати майже 5 мільйонів доз. Це наші домовленості з Європейським Союзом щодо отримання вакцин, які нам обіцяють найближчим часом відправити в Україну. Всі ці вакцини ми повинні отримувати або по прямих контрактах, або за ініціативою COVAX. В той же час, і ми бачимо, що зараз відбувається в світі, що зриваються відповідні поставки, переносяться терміни, але ми наполегливо працюємо з нашими партнерами. Ну, а поки що в роботі у нас одна вакцина – це Covishield від AstraZeneca. До речі, на європейському ринку ця вакцина змінює назву. На яку і чи допоможе це поліпшити зіпсований імідж? Про це розповість наша берлінська кореспондентка Тетяна Логунова. А ще розкаже про те, чому Німеччина вже втретє змінила рекомендації щодо використання AstraZeneca.
Обмеження щодо подальшого використання AstraZeneca німці запровадили буквально за день. Напередодні вранці експерти комісії з вакцинації повідомили, вони рекомендують сироватку виключно людям старшим за 60 років. А вже пізно ввечері цю інформацію підтвердила і канцлерка Ангела Меркель. Рекомендації комісії базуються на зібраних даних про рідкісні, але дуже серйозні випадки тромбозів у вакцинованих AstraZeneca людей. Це інформація, яку ми не можемо ігнорувати. Федеральний і земельний уряди вирішили дотримуватися порад комісії. Доказів, що утворення тромбів спричинила вакцина, немає. Точних даних, що такий зв'язок відсутній, теж. Тож німці вирішили не ризикувати. Те, що одна з доступних у нас вакцин, ймовірно, є ризикованою для людей певної вікової групи, це серйозний удар по кампанії вакцинації. Станом на сьогодні ми зафіксували 31 випадок тромбозу церебральних вен у людей, які отримали щеплення AstraZeneca. 9 людей померли. Не рекомендована не означає заборонена. Німці молодші за 60 років можуть імунізуватися AstraZeneca за власним бажанням. Але не в центрі вакцинації, а у сімейному лікаря, який обстежить і розповість про потенційні ризики. Це стосується і людей, які вже отримали першу дозу AstraZeneca, а таких більше 2 мільйонів. Вони можуть і вдруге вакцинуватися цією сироваткою після консультації у лікаря. Або ж трохи почекати і імунізуватися іншим препаратом. Які саме вакцини можна поєднати з AstraZeneca і яким чином це зробити, наразі досліджують експерти. Політики тим часом закликають людей старшого віку не відмовлятися від щеплень. Вакцинуватися AstraZeneca вже вкотре пообіцяла Ангела Меркель. Так, як я вже казала, я вакцинуюся AstraZeneca. Вже скоро черга дійде і до мене. У громадян готовності менше. Німці заплуталися у постійних змінах рекомендацій. Спочатку вони говорили, не можна літнім людям, тепер не можна молодим. Ну, скажіть, хто після цього захоче вакцинуватися? Що я можу про це думати? Це якась катастрофа від самого початку. Можливо, репутацію AstraZeneca трохи покращить зміна іміджу. Європейська агенція з лікарських засобів дала згоду на перейменування препарату. Тепер він називатиметься Vaxzevria. Тетяна Гунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Україні чи найактивніше вакцинуються військові на передовій? Роблять це найчастіше у мобільних шпиталях. Утім, щеплення – це не єдине завдання тамтешніх медиків. У польовій лікарні побував Ігор Левинок. Краще вакцинуватися, чим потім наражати на небезпеку себе, сім'ю і всіх інших. Майже 13 тисяч військовослужбовців на Східному фронті вже зробили щеплення від коронавірусу. І вакцинація триває. Військові медики розповідають, третя хвиля пандемії не оминула й армійців. Якщо звертаються, наприклад, 30 чоловік сюди за день, то із них може бути 15-20 позитивних. Деякі дні ми можемо вакцинувати до 400 людей. 65-й військовий мобільний шпиталь у містечку Часів'яр на Донеччині. Від початку російської агресії на Донбасі заклад працює тут. Медперсонал приймав поранених з Донецького аеропорту, оборонців Дебальцевого та Світлодарської дуги. Роботи у лікарів і нині вистачає. Днями сюди ушпиталили бійця, якого намагався вбити ворожий снайпер в районі Шумів. Пацієнт розцінювався як важкий, стабільний. В такому ж стані ми його перевели до нас в Арі. Тут ми його стабілізували. Операційна – святая святих. Головний хірург демонструє новинку – спеціалізований операційний стіл. Сучасний мобільний рентген-апарат – устаткування, яке розширює можливості. А це – точність діагнозу і, головне, невідкладна допомога. За допомогою цього апарату ми також верифікуємо місце знаходження. І куля може бути, і осколок, може бути уламок. До шпиталю обладнання потрапило як гуманітарна допомога з Франції в рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід», яку запровадив командувач об'єднаними силами ЗСУ генерал Сергій Наєв. Устаткування на мільйони гривень. Сучасне медичне обладнання
яке надасть допомогу нашим військовим лікарям оперативно та якісно проводити оперативні втручання як військовим, які беруть участь у проведенні операції об'єднаних сил, так і місцевим мешканцям, які живуть на території Донецької та Луганської області. Гуманітарний проєкт охопив понад 40 медичних закладів на Донбасі. У квітні з Франції до України надійде новий вантаж із допомогою медичного призначення, у якому медичні меблі, медичне обладнання, сути, операційні столи, рентгенапарати, наркозно-дихальні апарати та інше обладнання. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Нормандський неформат. Напередодні глави трьох країн – Німеччини, Франції та Росії – провели спільну відеоконференцію, на якій обговорили і ситуацію на Донбасі. Утім, президента України Володимира Зеленського до розмови не запросили. Чому про нас домовлялися без нас? Яким був результат, розкаже Олександр Васильченко. Зустрічі втрьох без української сторони – прийом давній. Так, Кремль вже робив за часів президента Петра Порошенка. І тепер тактику відновили. На обговорення ситуації щодо Донбасу нормандська трійка лідерів не запросила президента Зеленського. Зібралися напередодні ввечері і говорили по відеозв'язку. Це, на превеликий жаль, ознака кризи в переговорному процесі. Прояв кризи в переговорному процесі. І це, як і раніше, так і зараз, пов'язано з російською позицією. Раніше Путін демонстрував, що він не хоче на даний момент вести розмову з українським президентом, тоді це був Порошенко. Зараз він демонструє, що він не хоче на даний момент розмовляти з Зеленським. Це суто тактична реакція. Кардинальних рішень щодо Донбасу нормандська трійка не ухвалила. Принаймні, на це вказують офіційні заяви. В Єлисейському палаці заявили, що вчергове закликали Москву взяти на себе зобов'язання щодо розв'язання конфлікту. Було наголошено на необхідності того, щоб Росія взяла на себе тверде зобов'язання щодо стабілізації режиму припинення вогню в Україні та вироблення шляхів виходу з кризи відповідно до Мінських угод. А у повідомленні німецького уряду за підсумками зустрічі про Україну згадали лише двома реченнями. Обговорили врегулювання конфлікту на сході України. Канцлер та президент Франції закликали провести переговори в нормандському форматі для реалізації мінських домовленостей. Раніше пропускали, що лідери Франції, Росії, України та Німеччини зможуть таки зібратися за одним столом переговорів у квітні. Проте жодних офіційних підтверджень цьому поки немає. Не розроблений досі і мирний план щодо врегулювання ситуації на Донбасі, які б погодили усі сторони. У стосунках нормандських лідерів криза, кажуть політологи. Україна може знов-таки опинитися в пастці, коли немає гнучкої позиції ні європейських лідерів, ні в першу чергу Російської Федерації, де можна говорити про принаймні якийсь діалог і видозміну, на який наполягає Україна. Це і послідовність пунктів мінських домовленостей, аби безпосередньо певна модифікація, зміна переговірних форматів. Ви знаєте, що було багато розмов, чи долучаться Сполучені Штати. Пункт зі Сполученими Штатами на паузі. Ініціативи щодо перезавантаження нормандського формату не хоче брати на себе жодна з країн-учасниць. Меркель за об'єктивних причин буде сконцентрована на внутрішніх виборчих процесах. Вона хоче завершити спокійно свою каденцію і їй потрібно зосередитися на тому, щоб її політична сила не втратила своїх позицій внутрішніх на виборах. А ось Макрон поки може на певний час перехопити певну естафету. Чи зробить це Франція, чи піде вона на таке? Політичну кризу значно поглиблює пандемія коронавірусу. Європа зовнішні проблеми сусідів поклала у шухляду і зосередилася на власних. Тому політологи пропускають, за одним столом лідери нормандської четвірки цьогоріч не зберуться. Олександр Васильченко, Павло Лисенко, подробиці телеканал «Інтер». Ніж самосуду влаштував житель одного із сіл у Запорізькій області. Чоловік підпалював житлові будинки та стріляв по людях із рушниці. Двоє людей постраждали, зараз вони у лікарні, а стрілець – у відділку поліції. У його мотивах та їхніх наслідках розбиралися мої колеги. Село Новоданилівка. Тут лише кілька вулиць та два магазини. Один із них пані Аліни ледве не згорів кілька днів тому. На цих кадрах видно, як чоловік із рушницею вночі щось робить біля сільмагу. Поливав звідсіля, почав звідсіля поливати. Підпалив тоді, підпалив тут, почало догоріти змійкою. І кинув бутилку, як вона називається, коктейль Молотова, чи як під двері.
Власниця сільпо радіє. Це диво, що вогонь не знищив її сімейний бізнес. Полум'я погасло саме. На відео вона впізнала свого односельця Володимира. Він коса на дурачка, постійно бере все криком. Його тут він тероризує все село. Як з'ясувалось, перед нападом на магазин 52-річний чоловік озброєний рушницею намагався підпалити хату ось цьому хлопцеві. Юрій зізнається, напередодні посварився з нападником. Тому, коли почув вночі його крики біля свого двору, неабияк перелякався. Він з рушницею так рушниць, там в нього ружьо було. І він ходив. Він виходь по-хорошому, то я твою собаку вб'ю. Юрій розповідає, заховався в сараї та спостерігав, як його кривник намагався закидати подвір'я коктейлями Молотова. Потім дивлюся, він орав, я не виходив. Він взяв, кинув бутилку втору за кухню, розвернувся і уїхав. Третьою жертвою нічного палія стала родина пенсіонерів уже в сусідньому селі. В Малій Токмачці не обійшлося без постраждалих. Ми не чули ні вистрілів, нічого. Ми зразу почули сирена пожарників. І наші собаки у нас, овчарки, почали вити. Я до вікна підійшла, кажу, наші сусіди чогось горять. Коли почалась пожежа і власники будинку вибігли на вулицю, зловмисник відкрив по них вогонь із рушниці. Як наслідок, 88-річний пенсіонер і його 67-річна донька шпиталізовані. Ураження дроб'ю багатьох частин тіла, це стопи, руки, плечі. Всім була надана медична допомога. Стрільця затримали згодом у селі, звідки він родом, припускають. Вочевидь, чоловік мстився тим, з ким мав давні конфлікти. Поки не п'є, людина як людина. Як є якісь тобто проблеми, що і він був там, ну, заступився за свого кума, поскандалив з цією тіткою. А тоді ж, як випив, напевно, спомнив, що це такий був конфлікт, і воно так вийшло. Де стрілок взяв рушницю і чи є він психічно здоровою людиною, визначить слідство. Та перелякані селяни сподіваються, що за ґратами односелець сидітиме довго. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область. Її шукали більше доби. Львівську студентку Дар'ю Косенюк. І знайшли із множинними ножовими пораненнями. У вбивстві підозрюють хлопця дівчини. Про трагедію, яка сколихнула Львів, розкаже Христина Гашенко. Дар'я Косенюк на телефонні дзвінки не відповідала з понеділка. Про зникнення доньки у поліцію повідомила її мати, жителька Дніпра. Дівчину шукали більше доби. Тіло 19-річної дівчини знайшли у квартирі ось цього будинку. Власниця помешкання саме прийшла повідомити, що термін оренди закінчився. Квартиру Дар'я разом із хлопцем винайняли на кілька діб, але власниця помешкання говорити про своїх орендарів відмовилася. Я дала всі покази поліції, і поліція вам все, ну, якщо зможете, надасть. Сварок чи скандалів з орендованої квартири сусіди не чули. Досить чути, якщо щось відбувається, все було тихо, спокійно. Дівчина, встановили слідчі, загинула від 9 ножових поранень в грудину. На місці вбивства ані алкоголю, ані слідів їжі. Закриті двері зсередини. Підозрюваний хлопець, повідомили у поліції, з орендованої квартири вийшов через вікно, вимкнув телефон і переховувався в одному з хостелів області. Там його і затримали. 19-річний житель Житомира у вбивстві дівчини, з якою зустрічався майже 2 роки, попередньо зізнався. Так як ми з ним спілкувалися, це на ґрунті ревностів, на ґрунті побутових. Виник такий конфлікт, ну, подальшому він же важко йому пояснити свої дії. Дар'я Косенюк навчалася на 2-му курсі філологічного факультету Львівського університету. Вона мала найкращі оцінки, особливо з основної мови, тобто з перської мови. Мала намір працювати перекладачем згодом, тобто професійно розвивати свої навики. Вона була такою дуже жвавою, енергійною і веселою, як всі одногрупники зазначають, тобто це людина життєлюб. Такою ж Дар'ю пам'ятають і знайомі з гуртожитку, де вона мешкала. З жахом всі сприйняли цю новину і дуже злякалися. Особливо хлопці почали писати в бесіді, щоб дівчата були обережнішими, щоб не ходили там по ночах і так далі, і придбали якісь засоби самозахисту. 19-річний підозрюваний знаходиться в СІЗО. Якщо його вину доведуть, парубку загрожує до 15 років в'язниці. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів.
В Україні знову активізувалися колектори. Вони дійшли до того, що тероризують та блокують роботу державних установ. У Рівному невідомі зранку до ночі зателефонували у школу та перинатальний центр, доки не паралізували їхню роботу. Чого хотіли, з'ясувала Сніжана Сидорук. За день було більше 200. Щохвилини, уявіть собі, щохвилини. Наталія Мельничук – учителька початкових класів. Днями її мобільний розривався від дзвінків та смс. Уроки провести не можна, з колегами спілкуватись не можна, то вони писали в особисті повідомлення мені такого погрозливого плану смс-ки, повідомлення, до речі, навіть нецензурно виражаючись і погрожуючи мені зняттям з посади. Дзвонили навіть чоловіку та дитині, а ще колегам і директорці на приватні й стаціонарні телефони. Очільниця закладу каже, це ледь не зірвало навчальний процес. Освітяни запідозрили, так їх тероризують колектори. Вчитель зразу прийшла до мене і сказала, що її тероризують вже добу, і що в неї кредитів немає, і що вона нікому нічого не винна. Блокуємо, вони з інших дзвонили. За одну хвилину могло бути до 20 дзвонків. А це вже головна лікарка перинатального центру розповідає, як їхній заклад потерпав від колекторів. Каже, першою почала отримувати смс про борг за кредитом, про який і гадки не мала, а далі невідомі дзвонили її колегам. Три доби, цілодобово, автовідповідачі, десь порядка 50 наших співробітників в постійному режимі вимагали погасити цей борг. І саме, що страшне, вони заблокували цими дзвонками два робочих телефони. Сюди, у приймальне відділення, куди привозять породіль, не можна було додзвонитися кілька днів. Ти тільки кладеш трубку і зразу дзвонить телефон. Це було безперервно. Згодом з'ясувалося, роботу центру блокувала колекторська фірма через борг сина працівниці. Він нібито напозичався грошей, а віддавати не поспішає. Ніхто ж поручителям не виступав, ніяких документів не підписував, бо це не наша співробітниця, а це син нашої співробітниці. І медики, і педагоги звернулися до поліції. Це здійснювався колекторською фірмою, здійснювався психологічний тиск на оточення даної особи, яка, скажімо, брала кредит, з метою будь-якою ціною цей кредит повернути. Може бути шахрайство, може бути вимагання, але в більшості випадків це ознаки цивільно-правових відносин. Після перевірок дзвінки від невідомих до школи та перинатального центру припинилися. У поліції ж радять жертвам колекторів ігнорувати подібні дзвінки, не піддаватися психологічному тиску і звертатися до райвідділку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Зупинити падіння економіки завдяки створенню нових робочих місць. Саме це завадить і відтоку робочих рук за кордон, і принесе прибуток держбюджету. Та й зараз, у часи карантину, нові робочі місця потрібні як ніколи. Так вважають в опозиції. Це повинна бути державна політика створення робочих місць. І не тільки на рівні гасел або якихось там анонсованих закликів, а повинна бути проаналізований світовий досвід, як робили інші країни. Це підтримка економіки, це створення підприємством, роботодавцям відповідних умов, щоб вони розвивались, а не зворачували виробництво, як сьогодні йде завжди. І от ця підтримка, коли підприємці відчують, коли промислові підприємства запрацюють, оце буде базою для створення робочих місць і далі для того, щоб люди не виїжджали. Політичні пристрасті цієї неділі у двох округах України – на Донеччині та Івано-Франківщині – відбулися до вибори у парламент. На Донеччині результат безальтернативний. Там переміг мер Добропілля Андрій Аксьонов, кандидат якого багато хто називає одіозним, оскільки на його рахунку кілька кримінальних справ, зокрема Аксьонова підозрювали у розтраті майна та підробці документів. Та хай там як, на виборах він отримав 65% голосів, і цей результат не оскаржує ніхто. А от на Прикарпатті все набагато гарячіше. Там переможцями себе оголосили двоє кандидатів. Це стронгмен Василь Вірастюк, який йшов від «Слуг», та Олександр Шевченко від партії «За майбутнє». Опрацьовано 67% протоколів. І за даними ЦВК, лідирує Вірастюк. Та зараз підрахунок голосів заморожений, зокрема через численні скарги на порушення, вимоги перерахунку та через поведінку членів окружкому. Частина з них просто не вийшла на роботу. Тож ЦВК довелося змінити склад комісії. Напередодні на Прикарпаття прибув депутатський десант від «Слуг народу».
народу на підтримку Вірастюка. Тим часом представники Олександра Шевченка заявляють про блокування роботи комісії задля фальсифікації результатів. Його штаб оприлюднив скан-копії протоколів усіх 117 виборчих дільниць. І за цими даними переможцем є Олександр Шевченко. У Шотландії з'явилася нова партія незалежності від Великої Британії. Її заснував колишній лідер регіону Алекс Салмонд. Саме завдяки йому у Шотландії провели перший референдум щодо відокремлення від королівства. Та за останні роки репутація Салмонда сильно похитнулася. Йому довелося захищатися у судах від звинувачень у сексуальному насильстві. І з подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Алекс Салмонд вже війшов в підручники з історії Великої Британії. Саме завдяки йому став можливим референдум щодо відокремлення Шотландії у 2014 році. Протягом 20 років він був лідером місцевої національної партії. 7 із них очолював уряд регіону. Коли більшість проголосувала за те, щоб залишитися у складі країни, Салмонд вирішив піти з політики. Але, як виявилося, ненадовго. Я оголошую на створення нової політичної сили, партії Альба. Її стратегічні цілі чіткі та недвозначні. Досягнення успішної, соціальної, справедливої та незалежної країни. Пріоритет віддаватимемо економічному відновленню Шотландії після пандемії та досягненню незалежності. Рішення 66-річного політика повернутися стало цілком несподіваним, адже останні кілька років він відбивався від звинувачень щодо спроби зґвалтування та сексуального насилля. Загалом 10 жінок висловили претензії до поведінки Салмонда, який тоді очолював місцевий уряд. Сам чоловік відкидав усі звинувачення. В результаті суд присяжних його виправдав. Останні 2 роки і 6 місяців стали кошмарами. Я щиро бажаю рухатися далі, перегорнути сторінку і більше не говорити про ті події, болючі для будь-якої людини. Але я не можу просто забути про це, доки не перевірять дії уряду Шотландії. У фабрикації звинувачень та політичному тиску Салмонд звинувачує шотландський уряд на чолі з його колишньою заступницею Ніколою Стерджен. І суд довів, що внутрішнє розслідування щодо сексуальних домагань було проведене із порушеннями. Ця справа остаточно посварила колишніх колег та друзів. Стерджен була правою рукою Салмонда і стала його наступницею на чолі уряду. А зараз мусить переживати за те, що втратить підтримку частини виборців на користь нової партії незалежності. Я добре знаю Салмонда і вже багато років. Я знаю, що він азартний гравець, але це не час для ігор з майбутнім країни. Це час зробити серйозний вибір. Перші претензії до Салмонда у Стерджен виникли ще 4 роки тому, коли політик вирішив вести своє ток-шоу на пропагандистському каналі Russia Today. Але у її партії вже знайшлися такі, хто готовий піти в нову політсилу колишнього начальника. На відміну від поміркованої лідерки Стерджен, Салмонда вважають рішучішим. У будь-якому разі повернення Алекса Салмонда в велику політику ще більше загострить питання незалежності регіону. А вкупі з Брекзитом додасть тиску на центральну владу із вимогою другого референдуму щодо виходу з Великої Британії. Адже більшість шотландців воліють залишитися у складі ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Знову халепа. Собака подружжя Байденів. Німецька вівчарка Меджор вкусив працівника Білого Дому. Під час прогулянки пес схопив його за руку, але серйозних ран не залишив. Це вже другий інцидент за участю Меджора. Кілька тижнів тому він вкусив агента секретної служби. І після цього пса і його друга Чемпа на деякий час відправили у маєток Байденів у штаті Делавер. Перша леді розповіла, що псам доводиться пристосовуватися до життя у резиденції, адже це нове середовище для них. 13-річний Чемп загалом спокійний, а ось Меджору всього 3, і він живавий та темпераментний. Вся армія наче на долоні. Військові презентували новітню українську IT-розробку. Це автоматизована система управління військами «Дзвін». Вона дає змогу штабам у режимі онлайн бачити, що відбувається на будь-якій ділянці фронту та блискавично обмінюватися даними. Як це працює, бачив Геннадій Вівденко. На презентації першої для української армії спільної автоматизованої системи управління військами 16 військових аташе з країн НАТО та держав-партнерів. На плацу у штабі сухопутних військ кілька великих наметів та фургони, набиті цифровою технікою. Найбільший взірець – цей комплекс, який перевозиться тягачем. Здатний обробити інформацію для цілої армії.
Це так званий кузов змінного об'єму. Суто українська розробка. Має розгортатися під час бойової операції за 15 хвилин. Це мозок бойової частини. Українське програмне забезпечення називається «Дзвін». Купа комп'ютерів та екранів. Все зібрано в єдиний цифровий кулак. Щоб командири точно знали, на якій ділянці фронту прорвався противник, або ж де необхідне підкріплення, провізія та боєприпаси. Передача даних зашифрована. Такі умови сучасної війни за стандартами передових держав. На передовій там розвідка визначила противника. Вона вносить відповідні дані в систему. І вже через хвилину ці дані вже маються по всім пунктам управління. Відповідно, швидше починає вступати в силу робота штабів по відбиванню атаки. АСУ вкрай необхідна для реформи сил оборони, вважають військові, зокрема територіальної. Планується відродити так звані загони ТРО, які врятували країну влітку 2014 року. Зараз до них входять більше 500 людей. Проте до кінця року їхню чисельність планують збільшити до 10 тисяч. Ми можемо співпрацювати в багатьох напрямках щодо територіальної оборони з Україною. В основному це може бути проведення спільних навчань. Нам є чим поділитися. Активний розвиток наших частин розпочався після ворожих дій Російської Федерації в Грузії. А потім ставало все більше і більше людей, які на волонтерських засадах захотіли долучитися до системної територіальної оборони Естонії. Щоб запобігти загрозі масштабного вторгнення окупантів, якраз і потрібний миттєвий зв'язок із передовими силами ЗСУ. Військам і органам управління потрібно автозом системи управління від стратегічного рівня до тактичного, якнайшвидше. Цей захід також є унікальною можливістю поглиблення нашої взаємодії з нашими партнерами. Всі наші заходи проводяться тільки з метою підвищення нашої обороноздатності. Законопроект про територіальну оборону України зараз у парламенті. Систему автоматизованого управління військами, як очікується, візьмуть на озброєння протягом півроку. Геннадій Вівденко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Замах на заступника мера Черкас. ДБР завершило досудове розслідування і скерувало справу до суду. Підозрюваний – колишній депутат Черкаської міськради. Через неприязнь до свого колеги він вирішив того вбити. За 2,5 тисячі доларів виняв кілера. Спочатку планував, що вбивство відбудеться під час його особистої зустрічі з жертвою, але потім змінив план і зажадав, щоб виконавець катував жертву і розчленував її. Втрутилися правоохоронці, зімітували вбивство, а коли умовний кілер прийшов до замовника із фотодоказами, політика затримали. У ході подальшої спецоперації правоохоронці створили обстановку виконаного вбивства. Замовник злочину під час зустрічі зі знайомим отримав від нього телефон, на якому містилися фотографії нібито мертвої жертви. Таким чином депутат обвинувачується у закінченому замаху на організацію умисного вбивства, вчиненого особливою жорстокістю. Вбивство із багатьма невідомими у Дніпрі загадково зник директор магазину зброї. Наступного дня його автівку вигоріло вщент, знайшли на березі Дніпра. У салоні машини було обвуглене тіло. Кому міг перейти дорогу зброяр, з'ясовувала Олена Мендалюк. Востаннє живим Анатолія Міщенка бачили в магазині зброї, де він працював директором. Напередодні чоловік близько 9 ранку виїхав з роботи на власному авто і зник. Зв'язок з ним обірвався. Знайомі та родичі почали активно шукати Анатолія через соціальні мережі. А вже надвечір наступного дня автівку бізнесмена вигоріли вщент, знайшли на березі Дніпра, на околиці міста. Під час огляду салону автомобіля поліцейські виявили рештки людського тіла, сильно обгорілі. На даний час все направлено для проведення експертизи. У магазині з журналістами спілкуються стримано, коментувати будь-що на камеру відмовляються. Розказують лише, Анатолій був чудовою людиною та керівником. Коли треба строгий, коли треба не строгий. Що могло статися? Колеги й гадки не мають. Усі сподівалися, що знайдуть Анатолія живим. Да, він був ще в 9 утра. От уїхали. А потім вибився. То все. Все, що я звісно. Думали, може, на рибалку поїхали чи що куди. Ну, якби, з
совсем не думали, что это похищение или еще что-то. Знайомі бізнесмена впевнені, чоловіка жорстоко вбили. Цю версію не відкидають і в поліції. Уже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Анатолій Міщенко працював директором у магазині зброї з 2014 року, а до того, за даними ЗМІ, служив у батальйоні особливого призначення «Беркут». У вбитого залишилися дружина та двоє дітей. Олена Менделюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Шпигунський скандал в Італії. Із країни видворять двох російських дипломатів. Військового аташе посольства Федерації, за інформацією місцевих ЗМІ, спіймали під час зустрічі з офіцером військово-морських сил Італії. Той передавав росіянину секретні документи. Обох заарештували, а аташе разом із його колегою із диппредставництва з країни висилають. Російська сторона інцидент поки не коментує. Ультиматум від Австрії. Австрійський канцлер Себастьян Курц пригрозив Євросоюзу заблокувати закупівлю вакцин. Так він намагається вибороти більше доз для своєї країни. Чому Брюссель проти? Хто має більші шанси на перемогу у цій боротьбі, розкаже Олена Абрамович. На проблеми, якщо його не дослухаються в Брюсселі, австрійський канцлер натякав ще наприкінці минулого тижня перед відеосамітом лідерів Євросоюзу. Незадовго до зустрічі він надіслав звернення до Єврокомісії з проханням переглянути механізм розподілу вакцин. А перед самітом заявив, наслідки можуть бути відчутні. Слово «солідарність» звучить у ЄС дуже часто, і тут намагаються дбати про весь світ. Але те, що одні країни-члени мають значно менше вакцини, ніж інші, на мою думку, велика проблема. Я візьму на себе сміливість сказати, що якщо не буде знайдено рішення, це може завдати такої шкоди ЄС, якої тут давно не бачили. На мову ультиматумів Себастьян Курц перейшов після саміту, бо лідери порадилися, а посли потім ще зібрали статистику захворюваності на коронавірус у різних країнах і вирішили, додаткові дози роздадуть, але не для Австрії. 70% вакцин розподілять в усіх країнах-членах пропорційно до кількості населення, а ще 30% отримують 5 держав, які попереднього разу замовили найменше вакцин від Pfizer. Це Болгарія, Хорватія, Словаччина, Естонія та Латвія. Це контракт на 100 мільйонів доз, який доповнить інший договір на 200 мільйонів, що підписали в січні. Тобто мова не йде про новий контракт, а лише про доповнення і корекцію наявного. Австрійський канцлер, почувши про такий розподіл, пригрозив, заблокує підписання договору. І це при тому, що епідеміологічна ситуація в Австрії одна з найкращих у ЄС. А за темпами вакцинації Відень у десятці лідерів Європи. Про ультиматуми повідомили європейські дипломати. На правах анонімності вони запевнили, таких вимог не зрозумів ніхто. Це свідчить про те, що Курц готовий поставити під загрозу життя 50 мільйонів європейців, щоб отримати щось, що йому навіть не потрібно. Досліджувати ситуацію взялися юристи Ради ЄС. І в середу вранці заспокоїли усіх схвильованих. Окремі країни не можуть заблокувати закупівлю вакцин Євросоюзом. Єдина сфера, де потрібна одностайність і може бути застосоване вето – це схема розподілу доз. Тобто, якщо Австрія хоче більше доз, її мають підтримати інші країни-члени. Інакше кожен отримує ту кількість, яку замовляв з самого початку. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Модні джинси, макарони з твердих сортів, пшениці на сусідніх полицях. Оминути карантинні обмеження намагаються не лише в Україні, а й у слухняній Німеччині. До яких хитрощів вдаються німецькі підприємці, щоб працювати попри локдаун, розкаже Тетяна Логунова. Футболки, джинси, сукні, а поруч туалетний папір, олія і макарони. Увесь цей асортимент нині можна придбати в одному з магазинів баварського містечка Фраюнг. Його власник, який раніше продавав виключно модний одяг, тепер пропонує товари першої необхідності, щоб у такий спосіб обійти карантинні обмеження і врятувати заклад від банкрутства. Скажу чесно, я не знаю, де брати гроші. Ми не продали зимові речі, а вже надходить весняна колекція, яку треба оплатити. Це єдиний спосіб рятувати бізнес. Щоб відкритися попри локдаун, пан Кремсрайтер змінив назву магазину на туалетний папір та мода, а більшу частину полиць віддав під вино, джеми та шампуні. Моя концепція полягає в тому, що продукти і товари першої необхідності займають більшу частину магазину, приблизно 60% від усієї площі.
Мешканці містечка креативність пана Кремсрайтера оцінили. Ідея просто супер. Одразу видно, що він зробив усе можливе, аби знову працювати. Хто сказав, що модний одяг і макарони не можна поєднувати? Правильно зробив. Яка різниця, де купувати – в супермаркеті чи у магазині одягу? А от місцева влада різницю побачила. Креативного бізнесмена вже запросили на розмову. Нам загрожує штраф і навіть закриття. Зараз органи влади аналізують, чи суперечить наша концепція закону. Ми теж найняли хорошого адвоката. Побачимо, чим закінчиться ця юридична тяганина. До закриття пан Кремсрайтер морально готовий і вже обмірковує запасний план, який допоможе йому обійти карантин. Чи дозволяти роботу магазинів, де продають товари не першої необхідності, вирішує кожна окрема німецька земля, залежно від епідемічної ситуації в регіоні. У Берліні, наприклад, торгові центри працюють. Але похід на шопінг – це справжня морока. Правила постійно змінюються. Раніше треба було реєструватися на сайті магазину та обирати день і час візиту. Тепер на вході до крамниць перевіряють свіжий негативний тест на коронавірус. Тетяна Лугунович, Слав Фролов. В німецьке бюро телеканалу «Інтер». В американському штаті Нью-Йорк легалізували вживання марихуани із рекреаційною метою. Рішення це підтримали місцеві законодавчі збори. Документ ще має підписати губернатор Ендрю Куомо. Ухвала дозволить погасити судимість із тисяч громадян, які відбувають покарання за відповідною статтею. Крім того, місцева влада очікує, що нова індустрія створить 30-60 тисяч нових робочих місць і поповнить скарбницю на додаткові 350 мільйонів доларів щорічно. Раніше канабіс дозволили використовувати ще у 14 штатах. Компанія SpaceX Ілона Маска представила членів екіпажу першої цивільної місії у космос. Очолить її мільярдер Джаред Айзекман. Він оплатив SpaceX триденний політ у космос для себе і ще для трьох людей. Ветерана військово-повітряних сил, підприємця та лікарки. Усі члени екіпажу пройдуть комерційну підготовку на ракеті-носії Falcon 9 і космічному кораблі Dragon. Місію запланували на вересень цього року. Туристи проведуть на Міжнародній космічній станції 8 днів. Коштує квиток на орбіту 55 мільйонів доларів. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось.